Боротьбу тепер, розумієте, якось трошки дивно виглядає воно збоку. Це ваша постійна війна з виконувачем обов'язків міністра охорони здоров'я Уляною Супрун. Чому? Тому що ви б могли очолити Міністерство охорони здоров'я, направду, після Майдану. Ви цього не зробили, ви пішли в президент. Чому? Ви мені задаєте це запитання, тому так, що... Я вставлю вам це питання. Да, чому я не пішла в міністри? Тому що я стояла на Майдані не за тих людей, які прийшли до влади. Майдан був не за них. Так ви не за Порошенка? Я стояла не за Порошенка, абсолютно однозначно. Зараз, і я не голосувала. Якщо керуватися цим дзвінком. Людина керується тим, що вона собі думає. Я не голосувала за Порошенка на президентських виборах. І він це чудово знає. Так тому що ви сама балотувалася, ви ж сама за себе, можливо, голосували, так? Я відповідаю на ваші питання. Безперечно. Тому що я йшла для того, щоб в Україні не було олігархів. Тобто моя позиція не змінилась. Український народ привів до влади президента. В країні була війна. У мене було питання вирішити. Вона є зараз. Ми зараз говоримо про те, що було на той момент. Чому я приймала рішення? Тобто я могла стати в позу і сказати, знаєте, що мене не влаштовує ваш вибір. Я пішла і можу сказати, що будучи радником президента, з яким я, наприклад, взагалі не розділяю його позицію на дуже багато питань, і політичних, і стратегічних. Але я зробила, можу відзвітуватись, створена база ДНК-ідентифікації, виключно за допомогою, тобто працюють сьогодні Генеральна прокуратура, Служба безпеки, МВС, Міністерство охорони здоров'я. У нас ідентифіковано майже 900 ДНК-профілів. Такої системи в Україні не було. Я її створила. Завдяки цьому на сьогодні 5000 родин отримали від держави підтримки. Вони знають, де поховані їх герої. Це перше, що мені вдалося зробити. Це не має відношення до депутатської діяльності. Друге, що мені вдалося зробити, через країни НАТО понад 450 наших поранених відправити туди за кордон на лікування, коли у нас тут не було ні можливості, ні коштів в ті найгострі періоди. Ще мені вдалося зробити через штаб-квартиру НАТО. 2 роки цей процес тривав. У мене відкрито тренінговий центр для тренерів-парамедиків, і кожен пожежник, кожен поліцейський в Україні в наступні 5 років. Я цю систему дорощу до кожного району. Він буде знати, що йому робити, якщо у людини зупинилось серце. І, власне, це те, що я роблю для того, щоб країна ставала безпечною і справедливою. І, власне, це те, що мені на сьогоднішній день, те, куди мене не допускають. Є місця, куди мене не допускають. І, власне, саме за це я і борюсь, для того, щоб Україна була без олігархів. Я дуже люблю свою країну, дуже люблю українських народ. От тих людей бідних, яких залишили сьогодні без хат, да, я їх люблю. А олігархів я ненавиджу. Тому що вони розстрілювали людей на Майдані. Ці люди помирали у мене на руках. Ви на ці вибори знову підете? Кандидатом? Як тільки буде зголошено про вибори, я дам знати. Багато хто зголосився, коли ще про вибори нічого не сказали. Ми ж знаємо список. Я можу сказати відверто, що я не збираюся... Зараз у вас така промова, ніби ви вже кандидат в президенти. Знову. Дивіться, моя промова, насправді, ми, можливо, з вами не часто зустрічаємося, бо, можливо, ви не часто задаєте мені питання. Моя промова і моя ідеологія взагалі не змінилася. Я вийшла на Майдан для того, щоб захистити людей від насильства, щоб країна стала справедливою. Я не захистила, тобто країна справедливою не стала. І коли ви мені задаєте запитання, чому я не пішла в міністра охорони здоров'я, я не голосувала, я не вибирала тих людей. І я не хочу працювати з ними в команді, тому що я не розділяю їх принципи. Коли я є народний депутат, у мене є можливість зробити. Я можу звітувати перед кожним українцем, які закони я прийняла, що це зробило, як я повертала справедливість. Один з перших законів був захист родин Небесної Сотні. Це я зробила. Наступний закон був про те, щоб повернути додому тих хлопців, яких мобілізували з родин загиблих. Ви знаєте, що у нас в Україні є 4 родини, де 2 сина на війні загинуло. І коли про це дізналась, виявляється, у нас же ШАТО, не війна. То я провела через парламент закон, ООС, провела закон, відповідно до якого, якщо в родині були загиблі, їх повернули назад з фронту в родини і не мали права вже мобілізувати. Можуть з тих родин йти по контракту.